студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Сьогоднішню атаку на енергетику країни від бойовиків РФ в «Укренерго» вже назвали наймасштабнішою за весь час війни. Цієї ночі, 22 березня, Росія випустила по Україні понад 150 дронів і ракет різних типів. Сили ППО збили 55 шахедів і 37 ракет. Зокрема, росіяни пустили 8 ракет по «Дніпро-ГЕС». Аварійні відключення були введені у 10 областях, зокрема і на Одещині. Без світла залишилося 700 тисяч споживачів. Офіційно вже відомо, внаслідок масованого обстрілу України, на жаль, 5 мирних жителів загинуло, серед яких 9-річна дівчинка і 26 громадян отримали поранення. Атак зазнали 10 регіонів країни – Одеська, Івано-Франківська, Львівська, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька, Кіровоградська, Хмельницька, Вінницька та Сумська області. На Дніпропетровщині без світла залишаються мешканці Кам'янського, Кривого Рогу і Павлограда. Загалом це понад 250 тисяч абонентів. Така сама ситуація і в Запоріжжі. Там вводять графіки відключення електрики. Тимчасово знеструмлено Харків та інші населені пункти Харківського району. У Сумській області знеструмлені Суми, Шостка, Лебедин. Уже відновили живлення у Вінницькій області. Через неї сьогодні пролетіло 40 шахедів. Внаслідок нічного масованого обстрілу України 5 мирних жителів загинули і 26 поранені. У Хмельницькій області загинуло 2 людей, ще 8 травмувалися. Одну жінку вдалося врятувати з-під завалів. Троє мирних жителів, серед них 9-річна дівчинка, загинули і ще 15 постраждали в Запорізькій області. В Одеській області без електроенергії залишилися 200 тисяч абонентів. У місті було знеструмлено понад сотню світлофорних перехресть. Міський електротранспорт курсує в штатному режимі. В Одесі вели графіки стабілізаційних відключень. В Одесі, незважаючи на нічні ворожі обстріли, на міські маршрути вийшли 93 трамваї та 63 тролейбуси. Також продовжують функціонувати медустанови, школи, дитячі садочки. У всіх районах міста працюють бювети. Також у мерії уточнили, об'єкти соціальної інфраструктури забезпечені генераторами. Наразі триває аналіз пошкоджень в електросистемі міста. Вночі було відключення електро-, тепло-, водопостачання. Фахівці ДТЕК Одеській електромережі повідомили, енергетики вже займаються реконструкцією мереж, аби повернути світло в оселі українців. Зараз тривають роботи з ліквідації наслідків. В Одесі та області розгорнули 400 пунктів незламності. Ще майже 415 готові відкрити за потреби, повідомили в Одеській ОВА. За інформацією очевидців, ввечері 22 березня у Южному пролунав потужний вибух. Ночі без сну, особливо протягом 2 років, погано впливають на здоров'я людини, говорять лікарі. Страждає не тільки нервова система, когнітивні здібності і навіть фігура. Про всі ці процеси, а також що робити для кращого сну, нам розповіла доктор медичних наук Олена Колоденко. Останні дні сон одеситів постійно переривають ворожі обстріли. Годинами містянам доводиться перебувати в укриттях чи сидіти в коридорах. Саме через такі безсонні ночі організм людини починає давати збій, пояснює лікар. Бо саме вночі в організмі людини йдуть важливі процеси. Виробляється дуже велика кількість гормонів, біологічних речовин, мікроелементів, вітамінів, які нам потрібні для нормальної життєдіяльності. Тобто, начебто, ми відпочиваємо, але ж організм все одно працює. І коли ми не відпочиваємо, коли ми не спимо, то порушується виробка цих гормонів. Сон впливає насамперед на стан нервової та ендокринної системи людини. Але по-різному. Хтось через недосип стає млявим, хтось – агресивним. Діти погано запам'ятовують та розуміють. До того ж, можна набрати зайві кілограми. Навіть і без їжі, якщо людина не спить, то її гормони не виробляються в тієї кількості і в тієї якості, яка потрібна для нормального функціонування організму. І це призводить до порушення жирового, вуглеводного та білкового обміну. Крім того, страждає і працездатність людини. Після безсонної ночі, а тим паче декількох, багато хто буквально засинає на робочому місці. Адекватний керівник, розуміючи, що людина вночі не спала у зв'язку з тією ситуацією, яка у нас відбувається, якщо він застане свого працівника на робочому місці сплячим, то нічого страшного не треба будити. Олена Колоденко радить, якщо є можливість, спати вдень. А також не вживати різні пігулки від безсоння, принаймні без консультації лікаря. Більш детально про вплив сну на здоров'я людини і про те, що робити, аби заснути після тривог,
Дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю. 4,5 тисячі українців з початку цього року переобладнали свої автівки і встановили газобалонне обладнання. Чому збільшується попит на машини на газу та про те, як правильно обрати фахівців з переобладнання такого авто і зробити це безпечно, та яким чином зареєструвати таку автівку, розповів заступник начальника регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях Олексій Бойко. З подорожчанням бензину все більше українців звертають свою увагу на газ як на більш економну альтернативу паливу. Така послуга завжди була і буде актуальною для автовласників, впевнений заступник начальника регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях Олексій Бойко. Якщо, скажімо так, у вас розхід палива приблизно 10 літрів на автомобілі, якщо ви поставите газ, то, звісно, він чуть зросте. Однак у вас буде не 10 літрів, бензину, а 12 літрів газу. Якщо бензин коштує більше 50 гривень за літр, а газ коштує більше 20 гривень. Тобто різниця майже в два рази. З міркувань безпеки автовласнику рекомендують звертатися до фахівців сертифікованих станцій, які займаються встановленням газобалонного обладнання і мають відповідні документи. Є деякі громадяни, які там десь там в гаражах поставлять, а потім шукають в усіх станціях, що дайте мені документи, що ви мені їх ставили. Ну, можливо, скажімо так, деякі станції і нададуть їм ці документи за окрему плату, однак якість робіт, які були проведені в гаражі, вони будуть відрізнятися, тому що повинні бути відповідні спеціалісти. Після здійснення переобладнання власник автомобіля має звернутися до сервісного центру МВС. Надається 10 днів, аби перереєструвати автівку. Однак за воєнного часу цей термін може бути подовжений. Алгоритм дій під час отримання послуги передбачає перший крок – пакет документів. Це документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Також свідоцтво про погодження конструкції, видане той організації, яка здійснює вам переобладнання, та акт приймання передачі, що вони у вас дійсно його приймали. І після переобладнання також потрібно пройти сертифікацію транспортного засобу на відповідність тому переобладнанню, що транспортний засіб відповідає певним вимогам і нормативам. Талон на запис до сервісного центру можна отримати або через інтернет, або безпосередньо у терміналі центру. Зараз послуга перереєстрації автівки у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання коштує близько 700 гривень за умови, що номерний знак авто залишається без змін. Після здійснення перереєстрації транспортного засобу власник отримує нове свідоцтво про реєстрацію автомобіля із зазначенням певного виду палива. У сервісному центрі МВС звертають увагу, що зараз експертне дослідження не є обов'язковим. Відповідно, під час здійснення перереєстрації автівки її наявність в сервісному центрі не є обов'язковою. Експертне дослідження проводиться за бажанням автовласника. Запобігти хворобі завжди легше, ніж потім її лікувати. Стосується це майже всіх напрямків медицини. Не винятком є і профілактика туберкульозу. Від своєчасного виявлення недугу залежить швидкість лікування. Про існуючу статистику захворюваності, зокрема в нашому регіоні, розповіли в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Передбачати хворобу легше, ніж боротися потім з її наслідками. Така ситуація характерна для багатьох галузей медицини. Стосується це й профілактики туберкульозу – інфекційного захворювання бактеріального походження, яке викликане мікобактеріями, що вражають головним чином легені. Передається повітряно-крапельним шляхом. Швидкість одужання залежить від ранньої діагностики, кажуть лікарі та нагадують громадянам про важливість слідкувати за своїм здоров'ям. А у разі появи певних симптомів – не гаяти часу і одразу звертатися до сімейного лікаря. У відділі епіднагляду та спостереження за інфекційними хворобами Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб повідомили дані про рівень захворюваності на туберкульоз на Одещині. За даними моніторингу, епідеміологічна ситуація в Одеській області щодо туберкульозу характеризується як нестійка. Існують сприятливі умови для поширення цього захворювання. За 2023 рік зареєстровано 2330 випадків туберкульозу серед населення, з них 12,7 випадків на 100 тисяч населення зареєстровано у дитячого населення. Аналізуючи захворюваність, ми можемо сказати, що на 5,5% підвищився рівень з минулим роком.
За словами лікаря, найбільша захворюваність зареєстрована у Березівському і Одеському районах, у тому числі і в Одесі. А найнижчі показники – у Болградському та Ізмаїльському районах. Збільшення кількості захворювань на туберкульоз на Одещині має своє пояснення. Одна з причин за останній рік, коли проходить військовий стан в нашій країні, збільшилися випадки міграції нашого населення. Також погіршилися умови існування людей. Так? Стрес має велике значення, велике скупчення людей в укриттях, контакти з людьми – це підвищує рівень захворюваності на туберкульоз серед населення. Досі у суспільстві існує помилковий стереотип щодо категорії громадян, які більш схильні до хвороби. Нібито це найчастіше неблагополучні члени суспільства. Але лікар це твердо заперечує. Захворіти може будь-хто. Тому дуже важливо ставитися до таких людей з повагою та розумінням. Тривалий час в організмі людини туберкульозна інфекція може ніяк себе не проявляти без будь-яких клінічних симптомів. Але якщо наша імунна система не справляється з цією інфекцією, в нас виникає знедуження і у людини спостерігаються такі симптоми, як кашель, який триває понад 2-3 тижні, підвищена температура тіла без видимої причини, втрата ваги, підвищена пітливість уночі, також слабкість, біль в грудній клітині та задишка. За наявністю цих симптомів слід звернутися до свого сімейного лікаря. Всім іншим фахівець радить щорічно проводити обов'язкове флюорографічне обстеження грудної клітини. Для дитячого населення профілактикою є вакцинація БЦЖ, яка проводиться в пологовому будинку на 3-5 добу після народження, якщо у дитини для цього нема протипоказань. Діагностика та лікування на сьогодні в Україні є безкоштовними. Для запобігання захворюваності також актуальним є зміцнення свого організму. Для цього слід відмовитися від шкідливих звичок, паління, вживання алкоголя та вести здоровий спосіб життя. Мешканець Білгород-Дністровського попався на продажі гранати, а в нього вдома знайшли цілий арсенал зброї. Чоловікові загрожує до 7 років в'язниці. Мешканця Білгород-Дністровського затримали на гарячому під час продажу гранати в центрі міста. На місці правоохоронці вилучили корпус ручної осколкової гранати і запал до неї, а також 3 тисячі гривень, які були отримані від продажу боєприпасу. Крім того, під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка, правоохоронці вилучили ще 12 набоїв різного калібру – димову гранату, 3 постріли для підствольного гранатомета, корпус ручної осколкової гранати та 2 запали до неї. Правоохоронці вилучили корпус ручної осколкової гранати і запал до неї, що за попереднім висновком спеціалістів у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечним бойовим припасом. Усі речові докази скеровані на експертизу. Слідчі затримали фігуранта у процесуальному порядку і повідомили йому про підозру у придбанні, зберігання, носінні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Фігуранту повідомили про підозру. За незаконну торгівлю зброєю йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомила прес-служба облполіції. $500 за членство в антикорупційній громадській організації. В Одесі затримали чоловіка, який продавав підроблені посвідчення, які, за словами правопорушника, надавали можливість безперешкодного проїзду блокпостів та право пересуватися містом у комендантську годину. Фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі. Одесит розповів знайомому, що працює помічником в одній з антикорупційних громадських організацій і за грошову винагороду може допомогти вступити до неї, вплинувши на потрібних людей. За словами зловмисника, наявність посвідчення надавала б можливість безперешкодного проїзду блокпостів, а також можливість пересуватися містом у комендантську годину. Одеські поліцейські затримали місцевого чоловіка за отримання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою щодо працевлаштування знайомого в одній з громадських організацій. Пообіцявши за грошову нагороду посприяти його працевлаштуванню, фігурант спочатку озвучував знайомому суму в розмірі $1500, але згодом зменшив її до 500, яку і отримав. Вже наступного дня на одній з центральних вулиць міста правоохоронці затримали зловмисника під час передачі підробленого посвідчення новому члену організації. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Слідчі клопочуть про обрання йому запобіжного заходу, повідомили у прес-службі облполіції. Під Одесою внаслідок серйозної аварії травмувалися 3 людини, зокрема 7-річна дівчинка. ДТП трапилося на території Таїровської селищної громади.
Смарт, рухаючись у напрямку Сухого лиману, зупинився в лівій смузі для повороту. У цей час у машину врізався автомобіль Hyundai. У результаті Смарт винесло на зустрічну смугу, де сталося ще одне зіткнення з легковиком Renault. В автомобілі Смарт, крім водія, перебувала 7-річна дитина. Пасажири, мама з донькою, отримали серйозні травми, їх госпіталізували. Також травмовано водія Hyundai. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Хто з водіїв порушив правила, з'ясовують слідчі. Своє професійне свято відзначають метеорологи. Ця професія дуже важлива, оскільки точні прогнози погоди допомагають людям планувати свої дії у побуті і в екстремальних ситуаціях і зберегти безпеку. Сьогодні від точного прогнозу погоди залежить успіх фахівців інших сфер – пілотів, екологів, моряків і навіть наших військових. Про важливість даної професії розповіла начальниця відділу метеорологічних прогнозів Гідрометцентру Чорного і Азовського морів Олена Тарнавська. Жовті отакі от штрихи – це області з туманом, зелена така – це зони осадків. От, наприклад, більш подробно от точечки, да, це значить дощ. От, ми цю зону осадки отак от обрабатуємо. Так, аби люди мали змогу будувати плани на вихідні, розуміли, чи варто їм сьогодні брати з собою парасольку або займатися городніми справами, синоптики щодня виконують кропітку роботу, обробляють синоптичні карти, збирають та аналізують дані і в результаті видають прогноз погоди. Олена Тарнавська, начальниця відділу метеорологічних прогнозів Гідрометцентру Чорного і Азовського морів, працює за фахом вже майже 30 років. Фахівчиня розповідає, сьогодні технологічний процес полегшив роботу синоптикам та подарував більше можливостей для вивчення метеорологічних процесів. Я от коли починала працювати, це були дві карти, там, ну, прогностичні. Причому вона була на так називаємій факсимільній бумазі, це бумага, пропитана хімічним веществом, на неї, ну, спеціальним там апаратом наносились синоптичні дані. Вона дуже токсична, звісно, і нам приходилось з нею працювати. Потім, к щастю, ми перейшли вже там на комп'ютерні технології, і це все стало вже на звичайній бумазі. Часто прогнози змінюються, зазначають фахівці і розповідають, чому так відбувається. Центри вони посчитали, от у них щось урівняння видало. Сайти собі помістили інформацію на свої, от, а люди потім удивляються, чому по-разному. Тому що дані в численних моделях, вони як би однакові, але урівняння, можливо, відрізняються. Тому і відбуваються такі різногласия. Туман, а також такі конвекційні явища, як злива, гроза, шквал та смерч, спрогнозувати досить складно, особливо коли мова йде про локальний прогноз, зазначають фахівці. Так іноді буває, що в межах одного міста фіксується одночасно різноманітна погода. Навіть от у нас по місту, допустимо, в центрі дощ, скажімо так, стояв стіною. Тут, здесь у нас на французькому, просто упало пару капель, хоча розстояння, ну, дуже незначительне. І також ми все це наблюдаємо, допустимо, на поселку Котовського лью дощ, на Таєрово світі сонце. Тобто, навіть іменно от така локальність явлень, ну, її предсказати, ну, дуже складно. Легше за все прогнозується південний циклон, говорять спеціалісти. Так, наприклад, завдяки їхньому завчасному прогнозу в кінці листопада минулого року про різке погіршення погодних умов всі оперативні служби міста змогли підготуватися до непогоди. Він був дуже активний, дуже глибокий. На моїй пам'яті, да і взагалі, по-моєму, не було настільки глибокого циклону. Він був навіть от як тропічний, не в них дуже низьке давлення, а в цьому циклоні Філ, його звали, в ньому опустилось, якщо я не ошибаюсь, до 969 гектопаскалів. Синоптики помітили цікаву тенденцію. З кожним роком небезпечні погодні умови стають все більш частішими та локальними, а також є схильність до потепління. Ну, аномальна все-таки тенденція к увеличению продолжительности жарких периодов, засушливых периодов. Вот у нас, опять же, пару лет назад, два месяца вообще не упало ни капли.
была очень сильная засуха, и наши агрометеорологи, ну, были, скажем так, завалены работой, потому что все фирмы, агрофирмы обращались к ним вот за справками для предоставления, ну, если не ошибаюсь, торгово-промышленную плату, для, чтобы сбытки им выплатили, потому что, ну, это вообще было ужасно. Все горело. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів щодня збирають та перевіряють всю можливу інформацію, щоб скласти точний прогноз. І хоча великий об'єм роботи виконується сучасними технологіями, все одно ця сфера діяльності потребує фахівця з необхідними знаннями. На цьому випуск завершено. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.